Почалася 19-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Стан, положення та характер дій сил оборони без суттєвих змін. Збройними силами України завдано нищівних ударів по тиловій інфраструктурі, польових базах і складах з метою порушення системи логістичного забезпечення ворога на тимчасово зайнятих окупантами територіях. За попередню добу. Угрупованнями повітряних сил Збройних сил України було уражено 4 літаки, 3 вертольоти та безпілотних літальних апарати. Інформація щодо типу уточнюється. Окупаційні війська значних успіхів, у веденні наступальної операції на всіх напрямках висування не мали. Основні зусилля окупантів були зосереджені на закріпленні та утримані на раніше зайнятих рубежах. Знову фіксуються непоодинокі випадки використання ворогом цивільної інфраструктури, зокрема і релігійних об'єктів для обладнання вогневих позицій, розміщення озброєння та військової техніки. Морально-психологічний стан противника залишається на низькому рівні, що призводить до відмов військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації виконувати накази командування. За наявною інформацією, на території Російської Федерації в місті Бєлгород Розміщено військовий табір Білгородської військової комендатури. У таборі утримуються російські військовослужбовці, які після лікування виписані зі шпиталів та чекають відправки у підрозділи. Також у зазначеному таборі перебувають військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, що відмовляються від участі у бойових діях, з ними проводяться заходи до судового дізнання. Щодо готовності Збройних сил Республіки Білорусь до ведення війни в Україні. За заявою одного з високопосадовців сил спеціальних операцій Республіки Білорусь, спецпризначенці цієї країни брати участь у війні з Україною не будуть. Зберігаємо спокій, разом переможемо! Слава Україні!